Вже місяць в Україні триває мала приватизація. До кінця року за рахунок продажу активів уряд планує вторгувати до мільярда гривень. Один із теоретично найпривабливіших для інвесторів регіонів – Буковина. В області до продажу з аукціону готові 11 об'єктів. Найближчий аукціон відбудеться 19 жовтня. І додам, що кілька тижнів тому на перших із початку широкомасштабного вторгнення онлайн-торгах держава отримала понад 70 мільйонів гривень. Ну а про те, як просувається мала приватизація, чи вдається наповнювати бюджети, чи отримують друге життя підприємства, будемо зараз говорити з Олегом Немчіновим, міністром Кабінету міністрів України. Він у нас на зв'язку. Пане міністре, вітаю вас. Доброго вечора. Отже, 70 мільйонів – це лише один об'єкт, приватизація трохи понад місяць іде. Чи вдасться досягнути мети, ну, мільярд гривень до кінця року, як вважаєте? Насправді продано є два об'єкта. Там фактично в обох випадках стартова ціна зростала майже в три рази. Один об'єкт не знайшов свого покупця після першого аукціону, і там буде повторний аукціон. Це було три спиртзаводи, які 19, 20, 21 вересня виставлялися. І ви правильно сказали, що Кобиловодський і Марилівський продали. Це тільки початок. Насправді треба розуміти, що це початок продовження, якщо можна так говорити, тому що спиртзаводи, приватизація спиртзаводів розпочалася якраз в 2020 році, і це вже фактично рестарт малої приватизації і важливі перші кроки до відновлення великої приватизації, оскільки зараз, власне, в умовах воєнного стану, мені здається, що це стало як ніколи актуальним. Ми вже не раз говорили на цю тему, але ну пропоную, якщо можна, ще раз про неї згадати, щоб, як то кажуть, розвіяти сумніви. Не всі схвалюють запуск приватизації в умовах воєнного стану. Мовляв, ну саме тепер не вдасться отримати за підприємство стільки, скільки вдалося би за інших обставин. І чому все-таки уряд наполягав на якнайшвидшому запуску малої приватизації? Чи вбачаєте ви якісь ризики у цьому процесі зараз? Ну, по-перше, ми реалізували вимоги в законі, який колись називався законопроект 7451, тобто ми виконуємо норму закону. А по-друге, ми повинні розуміти, що нам треба жити сьогодні і зараз. І в нас сотні, можливо, тисячі різноманітних підприємств і підприємців, які потребують зараз нових майданчиків для релокації своїх бізнесів, для рестарту своїх бізнесів, для розвитку їх. Натомість, мені здається, що держава, маючи активи, які не просто не приносять їй прибуток, а почасто наносять їй збитки, це якраз той час, коли за рахунок правильної, відкритої, прозорої приватизації, з погашенням заборгованості, зараз згідно закону можна продавати активи, які є судовими обтяженнями, коли новий власник вже не держава буде займатися тими судовими процесами, вирішувати питання там з кредиторами, дебіторами, воно власне якраз розв'язує державі руки для того, щоб займатися тим, чим вона має займатися: обороноздатністю України, соціальними питаннями, гуманітарними питаннями. Держава не повинна управляти цим майном. І тут проблема не в тому, що ми розпочали це під час воєнного стану. Проблема в тому, що ми не встигли до початку воєнного стану, тому що в нас війна триває 8,5 років, що ми до початку воєнного стану не встигли це зробити, і що ефективні власники не зайшли туди раніше. Якщо говорити про власників, наскільки, от, що називається, розв'язані у них руки, чи можуть вони, наприклад, змінити напрямок діяльності підприємства або, наприклад, звільнити персонал, набрати інший? Хто і як контролює, контролюватиме далі виконання новими власниками умов щодо цільового використання майна, земель, збереження, створення робочих місць? Подавайте по порядку. По-перше, нові власники повинні виконати всі зобов'язання, які в них є. Якщо є, наприклад, заборгованість по заробітній платі, вони повинні виконати цю заборгованість. Другий момент. Зараз зовсім інакше відбувається зміна цільового призначення. І я думаю, що навпаки, при тому, що ми говоримо про релокацію підприємств, якщо інвестор приходить для того, щоб на умовному майданчику, де було
там, я не знаю, металообробка, робити деревообробку, то це тільки треба підтримати. Тому що якщо умовна металообробка там не йшла, то якраз якщо приходить з технологіями власник умовної деревообробки, він має це зробити. Що стосується контролю і всього іншого, ну я вже казав, що продаж відбувається на майданчику ProZorro-продажі. Зараз в тих двох аукціонах, які були успішними, там 5 учасників брали участь, вони достатньо активно брали участь, як я розумію, в торгах, і тут питань, ну, направду, не мало би виникати. В подальшому, після виконання своїх обов'язків, це, звичайно, це ринкова економіка, і в залежності від того, як, яка буде потреба в бізнесу, він буде приймати свої управлінські рішення. В одному з інтерв'ю ви говорили, що за умови приватизації державні підприємства з валізи без ручки перетворяться на прибутковий бізнес. От що для цього потрібно, як вважаєте? Ну, дивіться, я, наскільки розумію, знову ж таки, ми повертаємось до початку нашого успіху, от старт там з 25 мільйонів до 70, це говорить про те, що майданчик потрібен. Це говорить про те, що туди йдуть для того, щоб працювати. Тобто до цього, якщо ми беремо аналогію з валізою без ручки, завод не був потрібен, стояв в простої, зараз він запуститься, буде давати робочі місця і буде здійснювати переробку. Так можна по аналогії з усім іншим. Тобто це має бути позбавлення держави невластивих функцій управління бізнесами і навпаки отримання коштів в бюджет для того, щоб реалізувати завдання держави по обороноздатності, соціальних і гуманітарних завдань. Я розумію, що наступне питання, можливо, передчасне, але коли ми зможемо, на вашу думку, побачити перші ефекти від приватизації перших підприємств? Ну, дивіться, я вже казав, що насправді це продовження приватизації. Ну, напевно, таким прикладом може бути один з перших спиртзаводів, який в межах приватизації був проданий. Це Немирівський спиртзавод. Наскільки я розумію, з повідомлень в пресі він достатньо успішно працює. Він став фактично першим приватним спиртзаводом. І я думаю, що можна пошукати такі самі аналогії. Але це відбулося там півтора, здається, року назад чи два роки назад. Вже насправді час за останніх 7 місяців трошки спресувався. А зараз ми говоримо тільки про те, що перші аукціони відбулися 10 днів назад. Хоча, знову ж таки, зважаючи на те, як релокований бізнес працює зараз в відносно безпечних регіонах, коли люди, які ніколи не займалися умовними бронежилетами, організовують цілі об'єднання і роблять, то я думаю, що, в принципі, якщо українському бізнесу не заважати, а тим більше ще й допомагати, то він достатньо швидко покаже свою ефективність. Ну, а окрім спиртзаводів, як гадаєте, які підприємства ще будуть являти інтерес для потенційних інвесторів в Україні? Якщо ми говоримо про більші підприємства, то, наскільки я розумію, фонд майна зараз готує декілька пакетів акцій на аукціони, в тому числі достатньо цікавих. І тут в даному випадку треба буде просто вислідковувати ту ситуацію, яка буде зараз. І окрім того, хочу сказати, що загалом зараз стратегія, в тому числі реформування державного управління, вона передбачає позбавлення міністерств, центральних органів виконавчої влади невластивих повноважень, яким є в тому числі управління діючими підприємствами і майно. Тобто при тому, що є стратегічні підприємства, які забезпечують обороноздатність, які забезпечують інфраструктуру чи соціальні потреби, я думаю, що уряд найближчий час ухвалить рішення, так як було анонсовано вже, про те, що більшість підприємств буде передано фонду державного майна, а далі вже будуть прийматися рішення, чи по тому, що це буде підприємство, яке важливо для держави і повинно бути в сфері управління держави, але вже не міністерство, яке формує політику, буде цим займатися, а спеціалізований орган, яким є фонд майна, або воно буде приватизовуватися і відповідно працювати на благо національної економіки. Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і, як я завжди кажу, за вашу роботу. Це дуже важливо те, що ви робите. Дякую вам. Це Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів, був у нас на зв'язку. Дякую.